А завтра на широкі екрани виходить фільм про життя Василя Стуса під назвою «Заборонений». Під час його зйомок виник конфлікт через сцену із нині народним депутатом Віктором Медведчуком. На прес-заходах цього фільму побувала кореспондентка «5-го» Леся Головата. Вона зараз на зв'язку зі студією, готова нам розказати усі подробиці. Лесю, мої вітання. Отже, як фільм, як його сприйняли глядачі? Вітаю, Катерино. У ніч проти 4 вересня 1985 року у карцері колонії суворого режиму села Кучино Пермської області після оголошеного голодування помер Василь Стус. І відзавтра усі українці, які хочуть більше дізнатися про життя, про історію боротьби, а також кількох любовей Василя Стуса, можуть прийти і подивитися це на першому художньому фільмі. Отож, дія починається середини 60-х, від моменту, коли розпочався дисидентський рух, і найяскравішим представником був, зокрема, і Василь Стус. Згодом показано історія кохання із дружиною Валентиною Попелюх, яку вважають і навіть називають, що вона була як Беатріче для Данте. Також показано історію взаємин із художницею Аллою Горською, яка досі невідомо, хто і як її вбив та за яких обставин. Ще одна жінка, яка вочевидь повпливала на долю Василя Стуса, але невідомо, чи вона насправді була, чи це за задумом режисера, це є полковниця КДБ, яка в останні дні життя Стуса приїхала до колонії для того, щоб змусити його переконати, полюбити в лапках радянську владу. Отож, на виконавця головної ролі претендувало близько півсотні акторів. Утім, вибір режисерської групи впав на 33-річного Дмитра Ярошенка, який перед тим, як почати грати, перечитав і поезії, і листування, а також спогади самого Василя Стуса, і що йому було найскладнішим, особливо тоді, коли доводилося грати 47-річного поета, прошу послухати в прямій мові. Внутрішньо, звичайно, найскладніша частина – це ув'язнення, тюремний період і, звичайно, ці переживання і грань, до якої доходить Василь Стус, і взагалі людина, до якої грані може дійти, коли починаються на неї напади, коли її заганяють як звіра, а вона все ж таки людина. Тому це досить важкі, взагалі, технічно речі, в які треба заглиблюватись і потім з яких треба винирвати. На передпоказ фільму «Заборонений» прийшли особливо авторитетні критики. Це ті люди, які пліч-опліч із Василем Стусом були у дисидентському русі, які його дуже добре знали і які намагалися знайти ті достовірні моменти, які були насправді. Зокрема, журналістка, шістдесятниця Маргарита Довгань сказала нам, що їй хотілося би трохи більше побачити історію сімейного життя Василя Стуса. А Василь Овсієнко, який був співкамерником Василя Стуса, одразу зауважив дуже багато невідповідностей документальних, сказав, що насправді не було ніякої кадебістки. У камері уже наприкінці свого життя Василь Стус був лише із одним в'язнем. І, власне, їхні враження прошу послухати. В ньому є і документалістика, в ньому є і прийоми художнього твору. Словом, це серйозний фільм, який зробить своє святе діло по вихованню молодшого покоління. Саме про Урал йдеться, про друге ув'язнення. У мене то вже було третє ув'язнення, і я дістав почесний титул «Особливо небезпечний рецидивіст». Таким же рецидивістом був Василь Стус. Я сподівався, що тут його покажуть саме у смугастому одязі, але покажуть у чорному. І
про конфлікт, який вийшов під час зйомок фільму. Йдеться про показ сцени суду, яка відбувалася в 1980 році. Державним захисником Василя Стуса був теперішній народний депутат Віктор Медведчук. І відомо достеменно, що Василь Стус намагався відмовитися від його послуг, адже захисник визнав правильною кваліфікацію так званого злочину, а Василеві Стусові шили антирадянську агітацію та пропаганду. Утім, коли дійшло до того, щоб цю сцену показати у фільмі, сам Віктор Медведчук, а також його адвокати заявили про те, що залишають за собою право подати до суду, якщо ці моменти будуть показані. І як з цієї ситуації вийшли режисери, вони вирішили зняти все виключно так, як написано у сценограмі. Тобто кожне слово, яке було промовлено на широкому екрані, насправді говорилося у залі суду. Натомість однієї сцени вони таки позбулися. Якої саме, прошу послухати. Була одна сцена в СІЗО, де Стус спілкувався зі своїм адвокатом Медведчуком, де, ну, звісно, інших свідків розмови немає. Це була художня сцена, художній зміст. Звісно, переповідали друзі, знайомі, дисиденти, про що там йшлося, але достовірно було важко відтворити. Тому ми розуміли, що таку сцену ми не можемо випустити на екрані, бо буде потім певна претензія, що це не було сказано, це не зовсім там відповідає дійсності. На що ми єдине мали право спиратися в цьому кіно, то показати цю сцену в досить такий достовірний документальний спосіб. Взяти матеріали справи, що там було сказано, як було сказано. Фактично це якби... З підтримкою нашого юриста, котрий нам пояснював наші права і обов'язки, що ми можемо робити, чого не можемо робити. Отож, знімальна група із нетерпінням чекає на перші відгуки глядачів, а також організатори повідомили нам, що уже із вересня у школах будуть показувати школярам цей фільм на уроках літератури для того, щоб вони могли краще дізнатися про тих, хто у них є на сторінках підручників. Катерино.